Пишаюся тим, що є громадянином України. Асан Ахтемов подякував за ухвалення Верховною Радою України у першому читанні законопроєкту про захист політв'язнів. Лист із неволі опублікувала його дружина Репіка Ахтемова. Асан Ахтемов також подякував усім, хто підтримує бранців Кремля, та побажав їм якнайшвидшого звільнення. Благодарю всех, кто работает в этом направлении, и может это будет громко сказано, хотя я так не считаю, вы сегодня строите новый мир. В частности, благодарю всех участвующих в создании законопроекта о политзаключенных и его утверждении. Законопроект о поддержке политзаключенных и их семей жизненно необходим и важен для многих. Спасибо всем тем, кто годами работал, чтобы этот законопроект был утвержден. Огромная благодарность президенту Украины Зеленскому. Его труд говорит сам за себя. Таким должен быть настоящий президент. Беспокоиться о своих гражданах, поддерживать и бороться за них. Я горжусь тем, что являюсь гражданином Украины. И дай Бог, чтобы в скором времени все политзаключенные стали свободными и вернулись живыми и здоровыми к своим семьям. Асан Ахтемов пояснив, що давно не писав, оскільки бракує часу, бо спить лише по 2-3 години на добу. Зранку його забирають на так звані слідчі дії, а до камери ізолятора потрапляє вже вночі. Він також продовжує ознайомлюватися зі сфабрикованою справою, а це 10 томів. Успеваю поесть благодаря сокамерникам. В окно они видят, когда меня заводят в здание, и успевают, пока я поднимаюсь на этаж, что-нибудь приготовить. Обычно лапшу быстрого приготовления или овсяную кашу. Заранее греют воду, чтобы я помылся, после ложусь спать. Продолжается ознакомление с томами дела. Всего их 10. Осталось ознакомиться с несколькими, после чего перестанут вывозить, и я надеюсь, наконец получится выспаться. Но с другой стороны, я перестану видеть Наримана Ага, который держится молодцом и своим примером воодушевляет меня. Азиза, не падающего духом. Видеть их здоровыми, общаться с ними – большая радость для меня. Братів Асана та Азіза Ахтемових, а також першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла окупанти затримали під час облав 3 та 4 вересня. Їх безпідставно звинуватили у диверсії на газопроводі у селі Перевальне під Сімферополем. Бранців триматимуть в ізоляторі щонайменше до 23 січня наступного року. Вони висвітлювали становище в окупації та опинилися в катівнях. У Києві відкрилася фотовиставка солідарності з громадянськими журналістами, ув'язненими в окупованому Криму та їхніми родинами. Серед них бранці Кремля Марлен Асанов, Осман Аріф Меметов, Руслан Сулейманов, Асан Ахтемов, Рустем Шейхалієв та інші. Виставку організувала Національна спілка журналістів України за підтримки Європейської федерації журналістів. Ключова ідея цієї виставки – це якби така акція журналістської солідарності з громадянськими журналістами і родинами громадянських журналістів. Багато українських журналістів, які живуть на материковій території, які живуть в Києві. Ми, вболіваємо душею, ми якось хочемо чимось підтримати, але от ми не знаємо, чим ми можемо підтримати наших колег, які знаходяться в неволі. Громадянська журналістика в Криму є, безумовно, важливим феноменом, важливим явищем. І це пов'язано, безумовно, передусім з тим, що професійна журналістика після початку тимчасової окупації Криму Російською Федерацією стала неможлива. Це, безумовно, є затримання з політичних мотивів через їх громадянську діяльність, через їх політичні, громадські переконання. І, безумовно, Україна робить і буде робити все для того, щоб ці громадяни як були звільнені, так і забезпечити належний правовий захист цієї категорії. Серед присутніх дружини бранців. Халіде Бекірова, дружина кримськотатарського політв'язня Ремзі Бекірова, каже, після окупації півострова її чоловік не міг ігнорувати безчинства та репресії. Тому почав висвітлювати облави окупантів та судилища. До ув'язнення Ремзі Бекірова двічі притягали до адміністративного арешту, але він не зупинявся. Аж поки у березні 2019 року окупаційні силовики не вдерлися до родинного помешкання та заарештували чоловіка. Для детей, естественно, такой отец, как Ремзи, стал примером для подражания. И поэтому сегодня дети, видя то, что репрессии продолжаются, обыски только набирают рост, так сказать, они хотят продолжить деятельность своего отца и мечтают, когда подрастут, стать
такими же журналистами, как и отец. Це світлина родини громадянського журналіста і координатора Кримської солідарності Сервєра Мустафаєва. Він був одним із перших, хто почав вести відеотрансляції з обшуків та біля окупаційних судів. У 2018 році його звинуватили безпідставно у тероризмі та засудили до 14 років колонії суворого режиму. За час ув'язнення Сервєр написав 4 щоденники, в яких описав своє життя за ґратами. Дружина бранця Майє Мустафаєва каже, що чує голос Сервєра не частіше 2 разів на місяць і не довше 15 хвилин. Мы благодарны, да, что про нас не забывают, постоянно про нас говорят, потому что это очень для нас важно. И Серверу да постоянно мне говорит, должны говорить, не останавливаться. Когда мы, говорит, видим, что за нас борются на свободе, мы, говорит, не унываем. Мы, говорит, у нас, говорит, появляется еще больше и больше, говорит, стимула бороться дальше. Активіст Кримської солідарності Сейран Салієв разом зі своєю дружиною, правозахисницею Муміні Салієвою не могли спокійно спостерігати за знущаннями над співвітчизниками. Вони почали поширювати інформацію про облави, свавільні затримання та арешти кримських татар в соціальних мережах. А коли у жовтні 2017 року Сейрана Салієва звинуватили у тероризмі та засудили на 16 років позбавлення волі, його дружина продовжила цей шлях сама. Проживаю в микрорайоне Бахчисарая, в месте компактного проживания крымских татар, где только на 3-4 улицах 60 детей крымских политзаключенных, которые растут без отцов, где только в Бахчисарае более 20 семей крымских политзаключенных. И невозможно отвернуться от чужой боли, и невозможно сделать вид, что ты этого не замечаешь. И вот вся эта ситуация просто стала для меня вызовом и выбором, что я выберу. И я выбрала идти до конца вместе со своим народом и заниматься правозащитной и журналистской деятельностью. Насамкінець Муміні Салієва отримала міжнародну професійну картку журналіста, яка забезпечує безперешкодний доступ до подій, що становлять суспільний інтерес. Окрім цього, Сергій Томіленко подякував руху «Кримська солідарність» за інформування української та міжнародної спільноти про становище в окупованому Криму та нагородив учасників дипломом Національної спілки журналістів України та Європейської федерації журналістів. Ельдар Ісматов, Інна Полякова, Заман, АТР. Так, коллеги, всем добрый день. Всех с наступающим. Окупаційний очільник Криму Сергій Аксьонов жваво вмостився перед так званими журналістами і впродовж 2 годин відповідав на запитання. Вийшло рівно вдвічі коротше, ніж до цього в його кремлівського господаря Владіміра Путіна. Відеозв'язком до Аксьонова звертались місцеві газетярі з комунальних видань та власні ж призначенці з окупаційних адміністрацій. У залі сиділи обрані пропагандисти, які розпитували про світову політику. У відповідь почули бідкання Аксьонова, що, мовляв, навіть пострадянські очільники не хочуть їхати до Криму, а його єдина надія на співпрацю з самопроголошеним президентом Білорусі. Вы знаете, что Александра Григорьевича пригласил наш лидер Владимир Владимирович Путин, поэтому и я в данном случае в рамках этого официального визита, то есть те поручения, которые даст президент, администрация президента, все, соответственно, буду выполнять. Я только рад, понятно, такому решению. Соответственно, это новое окно возможностей и для предпринимателей, и с нашей стороны, и с белорусской стороны, в любом случае. И в общем, опять же, только рады, потому что белорусы, братский народ там. Не полишає надії також отримати так зване скіфське золото. Хоча раніше суд у Нідерландах постановив передати експонати до Києва, принаймні поки Крим окуповано. Це рішення збиралися оскаржувати, прикриваючись кримськими музеями, але Аксьонов просить підвищити рівень. Я по этому вопросу обращался к главе государства. В данном случае попросил включить в том числе еще и представителей Генеральной прокуратуры в этот процесс. В данном случае в части формирования способа защиты. Подготовил письма, все отправил в Министерство иностранных дел и в Министерство юстиции в части обоснования позиции о том, что, на мой взгляд, необходимо войти именно, чтобы стороной по делу было именно российское государство, а не Крымский музей. Ожидаю, что еще будет поручение президента в части того, чтобы и Генпрокуратура в этой части усилила юридический блок, и представление российского государства.
Не оминув увагою і Україну. Окупаційний керманич пожалівся на незговірливу українську владу, а також розповів присутнім про зовнішнє управління та братні народи. Усе за московськими методичками. Я думаю, что у нас нет никаких вопросов, связанных с отношением с украинским народом и вообще жителями Украины. Многих крымчан, там, друзья, родственники, одноклассники там, и так далее. И многие до сих пор ездят там и к родным, и к близким, так или иначе, несмотря на те препоны, которые чинит украинская власть. На мой взгляд, это вопрос исключительно в украинской власти. Сегодня они все являются зависимыми. Самостоятельные решения не принимают украинские политики, я имею в виду. Прежде всего, это президент Зеленский, больше, чем в этом уверен. Ну, а от этого вытекает все остальное. То есть, как бы, Америке и другим западным странам не нужна процветающая Украина. Дорікнув Аксьонов і президенту України Володимиру Зеленському за несплату комуналки в будинку у Лівадії. Он знает, что его тут ждет. Розги ждут, наказания розгами. Да. Наостанок насварив американську соціальну мережу Facebook, назвавши її ворожою структурою. Мовляв, блокують навіть світлини червоноармійців. Згодом Аксьонов підкріпив свої обурення постом у тому ж Фейсбуці, де пообіцяв перебратися до більш скрєпного ВКонтакті. Жителям окупованих територій буде простіше потрапити на вільну територію України. З 30 грудня КПВВ з окупованим Кримом можна перетинати без встановлення застосунку «Дій вдома». Про це повідомила віце-прем'єрка та міністр реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Вона пояснила, що встановлення застосунку «Дій вдома» ускладнювало життя людей, які вимушено перебувають під окупацією. За словами Верещук, у разі виявлення позитивного тесту на коронавірус на КПВВ людина може піти на 10-денну обсервацію або повернутися. Уже завтра люди зможуть спокійно, не використовуючи додатку, перетнути КПВВ, отримати тестування безкоштовно на нашому КПВВ в станиці Луганській або, наприклад, на Чонгарі чи Каланчаку, кримський напрямок також беремо, і піти до своїх рідних на Новий рік, на Різдвяні свята і жити життям, яким живуть громадяни України. Коли ми говоримо про реінтеграцію, ми маємо говорити про тих людей, які сьогодні чекають, щоб держава була більш уважніша, більш приязніша і зробила так, щоб вони відчували себе повноцінними громадянами, навіть перебуваючи там. Обвинувальні акти проти Аксьонова, Поклонської, Константінова та ще 5 колаборантів спрямували до суду. Про це повідомили у Службі безпеки України. Там уточнили, що завершили розслідування щодо 8 колишніх посадовців, які перебігли на бік ворога. Йдеться про екс-депутата Верховної Ради Криму, а нині окупаційного очільника Сергія Аксьонова, колишню окупаційну прокурорку Наталію Поклонську та Володимира Константінова, колись голову Верховної Ради Криму, а згодом окупаційного голову Держради Криму. У переліку також колишній окупаційний міністр внутрішніх справ Сергій Абісов, окупаційний начальник кримських прикордонників Віктор Мельниченко, окупаційний очільник Кримського ФСБ Петро Зима, а також Рустам Теміргалієв та Юрій Двойніков. Усі вони є фігурантами справ за фактом повалення конституційного ладу, захоплення влади та посягання на територіальну цілісність та недоторканність України, державної зради та створення злочинної групи. Покарання передбачає до 15 років за ґратами. Російські окупанти обстріляли райони Катеринівки та Кримського. За повідомленням штабу Об'єднаних сил в лавах українського війська без втрат. Ворог не брався за артилерію, натомість відкривав вогонь з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Українські захисники вгамували ворожу активність вогнем у відповідь, але зранку обстріли поновились. Поблизу Новолуганського збройні формування Російської Федерації вели вогонь з автоматичних станкових гранатометів. Втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил внаслідок дії ворога немає. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними.
Верховний суд Росії ліквідував міжнародне історико-просвітницьке, благодійне та правозахисне товариство «Меморіал», яке раніше назвали іноземним агентом. Це сталося після відповідного позову Генпрокуратури. На думку обвинувачення, організація спекулювала на темі політичних репресій та спотворювала історичну пам'ять, публікуючи дані про злочини комуністичного режиму. Формальним приводом для ліквідації стало неправильне маркування матеріалів організації як іноземного агента. Один з адвокатів «Меморіалу» каже, що рішення є політично мотивованим і його оскаржуватимуть в російських судах та в Європейському суді з прав людини. Есть право обжалования, и мы будем использовать все правовые возможности для того, чтобы это решение было отменено. Біля будівлі суду зібралися прихильники організації. Заарештували щонайменше 5 людей. «Меморіал» вважають однією з найстаріших правозахисних організацій Росії. Він сформувався ще у 1987 році на основі історико-просвітницького відділення клубу «Демократична розбудова». Його головною метою було увічнити пам'ять жертв політичних репресій радянської доби. Першим головою організації був академік, лауреат Нобелівської премії миру Андрій Сахаров. Організація видавала книги історії репресії, вимагала доступу до архівів. Вона також стала займатися правозахисною діяльністю та підтримкою політичних в'язнів, зокрема із окупованого Криму. 2016 року організацію внесли до списку іноземних агентів. Це зобов'язало робити відповідні маркування у своїх публікаціях.